Хист. Уміння щонебудь робити. Поводити себе певним чином. Здібності. Надзвичайний природний дар. Високий ступень обдарованості. Талант. Природний нахил. Потяг до чого-небудь. Діалектичне. Огорожа. Захисток. Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Хистом до гри на кобзі та до співу володів відомий сліпий співець Остап Вересай. Унікальним витвором народної творчості, своєрідним символічним кодом національної історії і культури є думи – героїчний епос українського народу. Відображаючи історичні реалії 15-17 століть, страждання українських полонених у татаро-турецькій неволі, перемоги козаків-лицарів у кривавих битвах з ворогами, думи не лише демонструють народне бачення історичних подій, але й втілюють ідеали, які впродовж століть підтримували ідею національної незалежності. Чи не найяскравішою особистістю серед українських кобзарів був сліпий рапсод з Прилуччини Остап Вересай. Слава прийшла до народного співця ще за життя. Його думи захоплювали слухачів, унікальність виконавської манери вражала дослідників. Художники писали його портрети. І слава не потьмарилася донині. Народився Остап Микитович Вересай на початку 19 століття у селі Калюжниці колишнього Прилуцького повіту Полтавської губернії у родині сліпого скрипаля Кріпака. Майстерно виконувані Микитою Григоровичем на скрипці народні мелодії з дитинства запали в душу Остапові. Музика мала для нього особливий сенс, бо на четвертому році життя хлопчик втратив зір. Обдарований доброю музичною пам'яттю, він без зайвих зусиль повторював те, що почув разів зо два – вчився грати на кобзі. А коли до хати Микити Вересая заходили кобзарі, Остапко забував про все, всотував вікову народну мудрість, мріяв сам кобзарювати. Мабуть, для незрячого талановитого підлітка це був єдиний вірний вибір. Потрапити до кобзарського цеху можна було лише одним шляхом – стати учнем цеху, відбути науку у старих майстрів цієї справи, отримати дозвіл на кобзарювання, пройшовши певні обряди. Досягнувши 15-річного віку, Остап, маючи великий хист і бажання навчатися музиці, розпочав науку. Кобзарському мистецтву зазвичай вчили 3 роки і 3 місяці, віддаючи заробіток майстру. Першим наставником Вересая був Семен Кошовий з села Голінки. Згодом разом із 2 товаришами-учнями Остап вчився у 3 майстрів, аж доки відбулася його посвята на майстра. Отримавши після обряду визвілки з рук майстра кобзу та кілька грошей на щастя, кобзар Лабза, як почали називати Вересая, пішов у народ. Високо цінуючи талант та людські якості колег по кобзарському цеху Данила Верби, Федора Хруща, Антона Аладжі, Івана Стрічки, Вересай усвідомлював свою винятковість. Він володів могутніми мистецькими засобами впливу на слухача і намагався нести в народ лишень високі етичні норми, дарувати позитивні емоції, знаходити ті слова, яких від нього чекали. У репертуарі кобзаря були думи, як 3 брати з Азова втікали, невольники на каторзі, буря на Чорному морі, бідна вдова та 3 сини, отчим, хведір безродний бездольний, сокіл і соколя, сестра і брат, Івасько Новченко-Вдовиченко, сатиричні та гумористичні пісні, Щіголь, Дворянка, Кисіль, Хома та Ярема, Бугай та інші, а також багато жебранок, побутових і танцювальних пісень. Кобзар відчував найтонші струни душі слухачів, умів співом схвилювати і розрадити, спонукати до дій і викликати високі почуття. Майстерність Остапа Вересая прислужилася йому і в особистому житті. Відомо, що струни кобзи зачарували співачку-танцюристку Пріську Сінчук, котра довго не погоджувалася стати дружиною сліпого співця. Подружжя проживало переважно у селі Сокиринці Прилуцького повіту, нині Срібнянського району Чернігівської області. Однак довелося побувати кобзареві і в Києві, і в Петербурзі, де співав для не зовсім звичної йому аудиторії. Відкрив для дослідників геніального кобзаря друг Тараса Шевченка художник Жемчужнику. Своєрідність виконавської манери Остапа Вересая привернула увагу Лева Жемчужникова, коли 1856 року доля привела його до українського села Сокиринці.
В альбомі «Малюнків Жемчужникове» збереглися майстерно виконані портрети Вересая. Про нього художник згадував у листах, як про великого приятеля, що вмів розгадати стан душі і відповідно до того співав в акорд настрою. Популярність Остапа Вересая у колах інтелігенції пов'язана саме з цим знайомством. Відтоді увага фольклористів, етнографів, композиторів, художників до постаті останнього кобзаря України не згасала. У вересні 1873 року творчості Остапа Вересая щойно створений Південно-Західний відділ географічного товариства присвятив позачергове прилюдне засідання, для участі в якому кобзаря спеціально запросили до Києва. Розгорнуту характеристику музичних особливостей, дум та пісень, виконуваних кобзарем Вересаєм, дав у своєму виступі Микола Лисенко. Видатний український композитор вважав кобзаря одним із відживаючих виразників внутрішнього естетичного життя народу. Високо оцінюючи його майстерність, силу експресії, самобутність музичної форми, яка щодо оригінальності не має суперників. Виступ талановитого кобзаря став справжньою подією. Вже рік потому, 1874 року, Остап Вересай виступив у концертах на археологічному з'їзді в Києві. Співав разом із хором під керівництвом Лисенка у будинку Старицького. А в лютому-березні 1875 у Петербурзі на засіданні етнографічного відділу географічного товариства Слов'янського благодійного комітету в музеї етнографії та старожитностей у Соляному містечку в клубі художників на сніданку, влаштованому на пошану пам'яті Тараса Шевченка, а також у Зимовому палаці. Успіх «Сліпого рапсода» був вражаючим. Сила експресії, пристрасть і глибоке душевне почуття мало сильний вплив на слухачів. Співець при співанні дум ніби священно діє. Вересай, видно, чудовий виконавець, повідомляла преса. На запрошення професора Міллера, котрий читав великим князям лекції з народної словесності, як жива ілюстрація, Остап Вересай потрапив до царського палацу. За виконання українських історичних дум і пісень із рук князів кобзар отримав табакерку з дарчим написом. По дорозі додому після тріумфальних концертів Остап потрапив у Прилуках до в'язниці за виконання соціально загостреної пісні «Нема у світі правди». Такі арешти були не новиною для кобзаря. Та цього разу співця врятувала табакерка, яку відтоді він називав жартівливо своїм пачпортом. Була в житті кобзаря незабутня символічна зустріч з кобзарем, братом Тарасом, тобто Тарасом Шевченком, який відвідав старого Вересая у Сокирінцях і подарував йому свій кобзар, власноручно підписавши «Брату Остапу від Шевченка». Довго не наважувався. Попри всі вмовляння друзів-фольклористів, старий кобзар стати майстром, взяти в науку юнаків. Тільки на схилі життя Остап Микитович взяв до себе учнів. Перші учні майже всі рано повмирали, але згодом школа поповнилася. Кобзарське мистецтво не втратилося, не припинилася традиція. Помер народний співець у квітні 1890 року. Проведжали його в останній путь всім селом, вкривши могилу живими квітами і поставивши скромний дубовий хрест з написом «Остап Вересай, 87 літ отроду». Уперше до могили Остапа Вересая в Сокирінцях на зібрання, приурочене 50-м роковинам від дня смерті кобзаря, зібралися вчені Інститут українського фольклору Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки, письменники, громадськість Чернігівщини весною 1940 року. Відтоді відзначення ювілейних дат, пов'язаних з життям та діяльністю Остапа Вересая, стало традиційним. Кобзареві присвячено численні наукові розвідки українських та зарубіжних вчених, енциклопедичні довідки, прозові поетичні рядки. Збереглися записи текстів співаних ним дум, створено портрети. А 1959 року у Сокирінцях засновано кімнату-музей Остапа Вересая, а 1978-го йому встановлено пам'ятник. Обов'язок сучасників – звичайно ж зберегти і продовжити цю важливу традицію задля повернення до чистих, незамовлених джерел, ствердження духовності та любові до рідної землі.